перше відділення – це відділення для жінок з дітьми. Воно складається з декількох категорій жінок. Це жінки, які опинились в складних життєвих обставинах. Це можуть бути вагітні жінки на останньому триместрі вагітності. І це можуть бути жінки з дітьми, які постраждали від будь-якого вида насильства. Вік дітей не обмежений від 0 до 18, і кількість дітей не обмежена. Коли це був центр матері та дитини, це була зовсім інша установа. Там знаходилася одна мама з немовлям від 0 до 1,5 рочки. Зараз це центр підтримки дітей та сімей, наголошую на слово «дітей». Друге відділення, ми дійсно не розголошуємо адресу, тому це, по-перше, це безпечне місце перебування постраждалої особи, жінки. Створено воно для жінок, поки для жінок, тому що звернень від жінок набагато більше, ніж від чоловіків,